Продавець Володимир торгує динями з Одеської області. Каже, бере ягоди безпосередньо у фермерів, які їх вирощують. Іменно з поля в наші ящики пакують. При нас вони вибирають, все свіженьке. Там в основному зараз туди переїхали переселенці з Херсонщини. У тих людей, що ми грузимося, переселенці з Лівобережжя, з Херсонщини, які розумілися на дині, вміють її вирощувати. Володимир каже, возить з Одещини дині сортів Мазін і Ребекка. Солодка, вона сочна, добра, гарно досягає, але вона тільки добре досягає на півдні України. У нас вона не родить, вона у нас буде не смачна, тільки на півдні. Володимир каже, цього року посадили більше динь, тому ціни нижчі, ніж торік. У попередні два роки попит на них був низький, а зараз зростає. Чим раз більше починають їсти, розпробували, дині дійсно солодкі. Трошки люди відвикли за два роки від динь, від кавунів, якось так бояться, думають, що ще рано їсти, ще хімії, бо навпаки, зараз треба їсти, тому що осінню воно вже не буде мати того сонця, вона так не достигає. Продавець Максим торгує кавунами із Закарпаття. Це сорт Топган, вирощений в Закарпатті. Досить солодкий, смачний, розмір самі бачите який. Гарний. Цінова політика, на сьогоднішній день ціна знижується. І це зв'язано з тим, що попит малий, і ситуація самі знаєте в Україні. Максим каже, через низьку ціну попит цього року зріс. Люди їдять з задоволенням, купляють. Я рахую, що в цьому році саме найнижча ціна за останні роки на кавун. За кавуном на ринок прийшла Стефанія Онисків. Жінка розповідає, як вибирає ягоди. Пробую, щоб був смачний, солодкий і все. І недорогий. Колись то я більше, але вже зараз 80 років, то вже не дуже розібереться. Кавуни та дині з овочевого ринку перевіряють на вмістні траті фахівці Держпродспоживслужби. Лікарка ветсанекспертизи Наталія Остапів розповідає, як визначити, що ягоди виростили на полі. Якщо це є світле місце, це значить кавун вирощений на полі. Бо якщо є парникові, вони всі однаково, всі такі полосаті, темніші, і в них нема оцього місця, де лежить плід на землі. А так само і динька має відбиток від землі, і кавун має відбиток від землі. Якраз зараз саме період стиглості кавунів. Якщо ми перше привикли, що кавуни ми їмо серпень-жовтень, то враховуючи теперішні температурні режими, ми це все починаємо з середини липня і до жовтня місяця. Для того, щоб перевірити кавун на нітрати, Наталія розрізає його і розтирає шматок м'якоті на терці. До 10 міліграмів отриманого соку експертка доливає спеціальний розчин. Далі посудину зі зразком жінка кладе в нітратомір. Зразок показав 9,3 міліграм на кілограм. Тобто кавун безпечний, добрий. Допускається для кавунів не більше, як 60 міліграм на кілограм. У нас 9,3 – це досить чистий, хороший, стиглий кавун. Таку саму процедуру Наталія Остапів проводить із динею. Пристрій показує вміст нітратів 26,6 міліграмів на кілограм. Тобто це є безпечно при гранично допустимій концентрації 90 міліграм на кілограм. Тобто динька теж стигла, безпечна і споживаємо в міру. Загалом на ринку продають кавуни сортів «Талісман», «Продюсер», «Тутіфрутті» та «Топган». У роздріб їх продають за ціною від 20 до 25 гривень за кілограм. Гуртом кавуни можна придбати за ціною від 13 до 15 гривень за кілограм. Дині коштують більше – від 30 до 85 гривень за кілограм, залежно від сорту. Можна знайти сорти Мазін, Ребекка і Амал. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.